зв'язку, ні інтернету. Вже другий день поспіль абоненти «Київстару» відрізані від мережі. Мобільний оператор ліг через кібератаки. Та в «Київстарі» обіцяють уже сьогодні все відновити. А як дніпряни обходяться без робочих сім-карток, запитаємо в наших народних експертів. Все положили, поэтому не были рецепты в поликлинике, маме не могу взять, ни по работе ничего сделать, тяжко. Нормально. У меня дома есть Wi-Fi, на работе есть Wi-Fi, поэтому, в принципе, ничего особенного не изменилось для меня. Так, обходимся. Просто два дня без связи и интернета? Ну да. Ну домашний есть интернет, если нужен интернет, домашний есть интернет. То тільки вдома зараз, так? Тільки вдома зараз, так. А так що з кимось зв'язатись, то як? По вайберу зв'яжемося вечором, якщо потрібно. Почекають поки. Почекають, так. Да. Ну нічого, відпочинемо. А в нас нема Київстар. А, ну, у мене. Дуже важко. Wi-Fi пользуємося. Тільки через Wi-Fi все. А так без сіті, якщо от зараз на вулиці, то без зв'язі. Ну а це проблематично чи ні? Чи нормально? Ну, мені... В принципі, нормально. Digital detox? Так. Digital detox, можемо так це назвати, так. А у вас немає Київстар, немає проблем? Немає проблем зовсім. Я навіть і не помітила. Сложно, напряжно. Ну, возможно. Є інші оператори. Тобто користуйтесь іншими сім-картками? Паралельно, звісно, завжди. Не везде є покриття, і раніше не везде було. Хотелось бы, конечно, чтобы наладилось, потому что и банковская система тоже поднакрылась. Ну ничего, надеемся на лучшее. Обходилися раніше, лайф завжди. И вдома також на Київстар. Тому, слава Богу, пронесло. Тяжело. А є зараз зв'язок, інтернет у вас? На роботі тільки. Інтернет, ну, не київстаровський, другой. А на вулиці як? Коли не на роботі, коли вдома, то як? Ні. У нас Водафон. Немає, ми всі Водафон тримаємо просто. То вас обійшло? Так, обійшло. Ми так, безболезненно це все перенесли, тому у нас змін ніяких не було. Знаємо тільки, що постраждали ті, хто були на Київстарі, що ми не могли їм не додзвонитися вчора, не дописатися. Так, так. А для нас це все нормально. Ми володіли всіми інформаціями, новинами, ми все тримали, все як руку на пульсі. З життя не випали, так кажеться. Хреново. Ну як, нема зв'язі, ну що ж робити, я не знаю. Дуже погано, дуже. Не те слово, що погано, а просто погано. Ну якось дуже тяжко. Ну, Київстар як-то було зв'язано абсолютно все. Ну, і родні, і близькі, і друзі, і всі, і соцсети. Ну, все було на Київстарі. Зв'язь є зв'язь. Ми вже к хорошому привикаєш дуже швидко, а... Наверное, письма писать на листочку, наверное, мало хто напише.